Нехай адчинічим пан брамень раю, каб вернуліся яны да той айчыны, дзе няма смерці, дзе трывае вечная радасць. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, поважані сестри, брати, на святої мши жалобной, святой памяти Тетяна, яка одійшла у вечность, и сегодня похование. Просим Божьей милосердности для ее души. Просим ласки Божьей для всех померлых, за души чистцовые, как выпрошивали так само милосердность Божию для святой памяти Тетяни. І, певно, нехай эта святая імша допоможе оправдать свое сумление перед Богом. И мы нашей молитвою охинаем ее душу, просячи опеки Маті Божией. Перепросим Бога за наши грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, та всюди Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене та Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. І, Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердний Боже, Ти визначаєш термін земного життя чоловіка, каб після ввести його в брами вічно, раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог разу все веки вечные. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: «Вось приведу неверную обранницу в пустыню и буду промовлять до яе сердца. И там заспевая яна, як у дни молодости своей, и як у дни выйсти своего земли египетской.
І ў той дзень, кажа пан, ты будзеш клікаць мяне, муж мой, і не будзеш больш вяртацца да мяне, мой Баал. Я заручуся з табою навекі, заручуся з табою у справядлівасці і правасуддзі, у міласці і міласэрнасці, заручуся з табою у вернасці, і ты пазнаеш пана. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час, коли Єсус говорив з ними, до його підійшов один керівник, поклонився йому і сказав: «У мене тільки що померла дочка, але прийди, склади на її руку свою, і вона буде жити». Тоді Єсус піднявся разом зі своїми учнями, пішов за ним. І ось жінка, яка 12 років терпіла на кривачок, підійшла ззаду, докранулася до краю вопратки ягоної, бо казала собі:
калі хоць дакрануся да вопраткі ягонай, выздаравею. Jesús павярнуўся і, убачыўшы яе, сказаў: «Я уратавала цябе». І ад гэтага моманту жанчына была здаровай. Калі Jesús увайшоў у дом кіраўніка, ён убачыў жалейнікаў і ўзрушаны натоўп і сказаў: «Выйдзіце, бо дзяўчынка не памерла, але спіць». Насміхаліся з яго. А калі натоўп вывелі, ён увайшоў і ўзяў дзяўчынку за руку, і яна стала. І разышлася пагалоска пра гэта па ўсёй гэтай зямлі. Гэта слова Пана. Няхай словы Євангелля знімуть раки. Хвала Єсусу Христу. Шановні сестры, чуем сёння этой імшы святой жалобнай, дзень панядзелак, 14-го ўжо тыдня літургічным годзе. Jesús праходзіць паміж людзей, як бачым, аздараўленні, васкрашэнні і вяртанні да Бога. Ласка Божая праходзіць паміж людзей, як тая жывая рака. Уявіце сабе, не толькі ў пустыні, там Ніл, рэчкі якія, ці іншыя, Євфрат, ці нават розныя, але і ў нас, дзе ёсць рака, праходзіць там, слева, справа ёсць і вёскі, і калоніі, дамы, то есть ёсць расліннасць, зелянее і жыццё. Бо калі людзі чарпаюць гэтую ваду і карыстаюцца, яны маюць дачэснае жыццё і дабрабыт. І таксама Jesús в сваім касцёле, царкве, доме Божым праходзіць праз наша таксама жыццёвую дарогу і нашыя сітуацыі жыцця. І хто разумее, вяртаюцца, схіляюцца, прыходзяць в Дом Божы, чарпаюць этую ваду жыцця духоўнага вечна. Мы чуем малітвы в імшы святой за памерлую Тацьяну: «Божа, Ти всім визначив час адыходу вечность. Всім». Так що, як би ми не планували і так далі, маємо мету. Калісьці був такий приклад, то один чоловік вирішив утечи від смерті. Оседлав коня, бо, видать, ему сказали, что уже близкий твой конец. И мчався, летів галопом, утекав від смерті. Томився, присів, а смерть каже: «Я тут тебе і чекав». Тобто, летів на тоє місце, де визначено було, а в своїм умі він утекав, не ведаючи, куди ти від Бога утечеш. Куди ти утечеш від гэтага повітря, воно повсюди. І так далі. Тобто, як ми чуємо апостола Павла, ми в Богу живемо, рухаємося і існуємо. Богу. І сьогодні, в гэтай святой імшы, ми чуємо Єсуса,
який відказує цьому чоловіку, померла дочка. Прийди, Єзу, і вона буде жити. Як він розумів, ми не ведаємо. Може, справді така ласка Божия в їм уже була, то раз Христос воскрешав померлих, і то Він має таку моць, то дитя так само буде жити. І Він, певно, хотів, щоб Єсус її воскресив, підняв. Но Він не сказав, бо цього слова ще не було. Але прийди, і вона буде жити. Воскрешення. І, бачите, Єсус підкреслює, не говорить, що добре, іди додому, і вона вже жива там чи як. Глядіть, як Єсус іде, бо ці слова, це протяг або підрихтовка до свого воскресення, і щоб люди всі вірували, то хто помер, буде жити. Господь в опошній час воскресить всіх. Всі будуть жити, всі повстануть з померлих. І Єсус іде, і чуємо там супротив цього світу. Так як сьогодні костьола, Дома Божого і церкви не раз, ну що ви там ходите, там молитесь, замалюєте грехи, підсміюють. Так Христос, який прийшов в цей дом, жалейники там, бо Єсус сказав, вона не померла, вона спить. Сміялися з його. А після всі були в шоку. Коли дитя вийшло, всі бачили її живою. Ось вам, шановні, цей крок Божий, який ще раз Єсус дає приклад, то воскресення буде. То для Бога нема нічого немагчимого. І тут навіть по дорозі нашого життя ми чуємо оздоровлення цієї жінки на кривоток. В дорозі нашого життя ми всі, пробачте, кривоточимо. Всі ми маємо свої болі, переживання, клопоти. Що воно нас кривоточить? Єсус дає ласку, підкреслює Євангеліє сьогодні значення той віри жінки. І вона не падає перед ним на колені, не благає, не невідомо як що. Тихонько саді. Вспоминаем в Великом посте, середа Попельцовая, Єсус наставляє, коли ти просиш Бога в молитві, зачини за собою двері, коли ти молишся, щоб бачив тільки Отець Небесний твою молитву і тебе. Не труби перед людьми. Одинство – пост, молитва і милостинь. Так гэта жанчына. На гэтым аснове менавіта так Єсус потым і дае яшчэ больш наставлення пачатку Великого посту. Яна ціхасці хацела закрануцца, выздаравіць, вера. І тут, шановныя, таксама мы адчуваем гэтую духовную хаду, рух наш до Бога, дякуючи ось таким нашим внутрішнім, молитовним духом і такою не тое, що закритостю, але в покорі, Боже, Ти все ведаєш. І ми йдемо, славимо Бога. А вже
Єсус, який звертається до жінки, віра твоя тебе оздоровила. Над нами, за нами ласка Божия йде, твой довір, твоя віра тебе оздоровляє на кожний день. Эта вера твоя освячает твоих детей, внуков, семью и свояков, народ. То есть ми будемо і бачимо цей виник молитви і віри, якою Єсус хоче знайти в нас. Етою сьогодні з Євангелія так само момент віри, да, в костьолі, маніфестація, співи, набоженства, процесії, адорації і так далі. Слава Богу. Але і є, що ми, кожен з нас, не виступаємо тут і розказуємо свої болі. Але коли ми з такою вірою пленчуємо будь-який день і просимо Бога допомоги, ми отримаємо. Тому, шановні, я в молитві сьогодні за померлую Тетяну знову гучать в наших вушах ці слова молитви. Боже, ти кожному визначив свій час. І ось ми йдемо по житті і намагаємося узбирати як мога більше заслуги, молитвою, добрими вчинками, чоловічністю, терпеливістю і так далі. Всі добродійства, які нам показує катехизм. І тим самим хай Всевишній освячає не тільки наше життя, але наших сім'їв, родних, близьких. І тут ми відчуваємо цей заклик Збавителя, який каже: довірте мені, я перемог цей світ, перемог воскресенням, перемог злого. А далі уже, щоб ми мали цю добру волю, утриматися коло Христа. Тому ми молимося за святої пам'яті Тетяну. Боже, прийми її душу в ці ласки, в ці двері раю, щоб радость душі була, бо вона буде безупинно заступатися за всіми, хто для її випросив цю ласку. Боже, нехай завжди ми вчимося цього одинства, бо Тобі подобається, як Ісус каже, де вас двоє чи троє, я серед вас. Боже, допоможи, щоб ми не тільки в молитві були разом, але й в житті, і на кожний день. Амінь. Та Отця Небесного, який відає наші потреби, болі і переживання, несем покорні просьби. Брат, щоб він заставав вірність, тебе просим. За усіх людей, щоб вони шукали Божий закон, тебе просим. Молимся за хворих, терпит самот, щоб у Єсусі вони оздоровлення, і тебе просим. Молимся за тих, щоб віра у вічність, просим.
Молимся за нас тут присутствующих, чтобы Иисус благословил нас. Тебе просим. Божа, прояви до нас Твою збавчую любов і вислухай наші молитви, які ми з вірою до Тебе взносимо. Праз Христа, Пана нашого. Благословлений ти, Пане Боже, Святому, дякую. Тобі, яка милостива для нас шляхом життя. Благословлений. Тепер і навіки. Дай нам Боже. Благословлений ти, Пане Боже, Святому, дякую, що Твоє що от виноградна лоза і праця рук людських, за перем'я тобі, милостива для нас, благословлений ти, Боже, тепер і навіки. Прийми нас, Господи, який а приймені, Господи. Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу яхвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. На прославлення, а так само нам. Добрий Боже, прийми просим гету яхвяру милостивлення, якую ми складаєм Тобі заслугу Твою, Тетяну, день поховання. У милосердности Твоей пробачь ей все грехи, и очисти ее от наступствов человечей слабости. Праз Христа Пана нашего. Пан з богами. Вгору серце. Подякуєм Пану, Богу нашому. Заправди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, щоб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Боже, праз Христа Пана нашого. І Он приносить збавлення світу, одражає людей до нового життя, а померлим дає в воскрешення. Праз Його Твою велич
праславляють хори аньолаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі спяваючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскрешение и шагаем вспоминаючи смерти и воскрешение Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете, доскональ его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бискупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, про слугу Твою Тетяну, якую Ты сёння покликал до себе з гэтага свету. Дазволь ёй, якая стала праз хрост падобнаю смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць Яго ў воскресенні. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, Божа,
дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, щоб і ми заслужили уділ в житті вічним, єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святим Юзефом її обранником, со святими апостолами, святими Симоном Апостолом і Оленою, слугою Божим Едвардом Войниловичем, святими Білорусі і всіми святими, які спрад веку подобалися Тебе, щоб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойча Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Божа, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завсюди вольні від граху і захованні від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Спасця нашого Єсуса Христа, по Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на віру Костела Твоего, і будь ласкавий, згодно з Твоєю волею, одарить Його спокоєм і єдності, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам всем. Это Ягнец Божий,
Бо ж той, який бере на себе грехи світу, благословленный я, покликаний на вечеру ягоную. Пане, тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Ми чекаємо Збавцю, Пана Єсуса Христа, який перемінить наше принижене тіло, щоб воно стало подобним до Його хвалебного тіла.
Помолимся. Всемогутный Боже, просим Тебе за Твою слугу Татьяну, якая сьогодні дійшла з гетага світу. Нехай гетая святая вяра очистить яе и вызволить от усіх грехов, каб стала удельником вечной радости воскрешения. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. Нехай вас благословить Богу всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Просим заступництва слуги Божого Едварда Войниловича, так само за святой памяти Татьяну. Божа, будь милосердный до этой души. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что виявлялося в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и Он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняў. Живая вера была Его внутренним святлом, походнею добрыні и справедливости до людей розных веровызнанняў, у яких завсёды бачыў брата и сестру, а детям-сиротам был отцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тады я змогу зробить больше доброго для своей души, семьи, батьківщини, христианского народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якою зношу до Тебе з надією, то в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амин. Святий Архангеле Михайле, дякую вам за уділ святої мши. Зараз приїде кондукт. Помолимся нешпари, молитви. Венчим катафалк, гробик. Просим Божьей милосердности для святой памяти Татьяны.